Доброго дня, шановні клієнти. Мене звати Сергій, компанія «Електромотор». А зараз хочу представити вашій увазі короткий огляд електрорубанка бренду «Зеніт Профі». А якщо говорити про сам «Зеніт Профі», то це бренд, який нещодавно з'явився у нас на ринку, але доволі чудово себе зарекомендував, тому що ви отримаєте професійний інструмент за доволі адекватну ціну. А до самого, скажімо так, виконання інструменту «Зеніт» підійшов доволі чудово. Він промоніторив ринки, подивився, які бренди більше продаються, і ми отримали дуже багато речей у цікавому виконанні. Зараз вашій увазі хочу представити рубаночок моделі ZPR 1500 Profi. Ось, поставляється він у картонній коробочці, власне, як будь-який рубанок. Ширина стругання 110 мм. І як майже у всіх, глибина до 3 мм. Виборка четверті до 8 мм. І давайте переглянемо, що ми отримаємо. Так, це одна із запчастин до столику. Власне, цей рубанок можна перетворити на фуговочний за допомогою столика, ну і до якого ми дійдемо. У комплекті, відповідно, паралельний опір при потребі. Адаптер для пилисмоку при потребі. Ось сам рубаночок. Інструкція по використанню, список сервісних центрів по Україні, їх 50 на українській та російській мові. Це місто, адреса, телефон і гарантійний талон. Слідкуйте, щоб той чи інший продавець обов'язково адекватно заповнював гарантійний талон. Також є ще ніжки. І відповідно, власне, опора самого столу, ну стол ми не станемо монтувати, вже на фото він відображається, якщо ви будете на сайтах, відповідно, цікавитися. Ну, до речі, непогана ідея, як на мене. Сам рубаночок доволі масивний. Лиття непогане. Сама підошва, ну, не ідеально відшліфована, але, власне, для роботи їх і не потрібно ідеально шліфувати. Є кнопочка для фіксування роботи, якщо ви довго працюєте із заготовкою. Доволі зручно зроблено. Відходи можна лише одним нажиманням кнопочки переводити уліво, управо, щоб, власне, доволі пришвидшує роботу при потребі. Відповідно, сам регулятор зміни зняття товщини. І, власне, кріплення для паралельного опору, якщо буде потреба. Працювати не доводилося саме цим рубанком, але інші моделі зарекомендували себе доволі непогано. Деякі не зовсім, але, власне, бренд чудово себе почуває. Якщо будуть ще, можливо, додаткові запитання, чи ще щось буде потрібно, набирайте наш магазин. А при замовленні обов'язково 5-10% приємного бонусу, мається на увазі знижки, ми вам обов'язково організуємо. З повагою, компанія «Електромотор».